Без 5 хвилин поліцейські. В умовах, наближених до реальних, хлопці і дівчата відпрацьовують захоплення і зачистку будівлі. Право! Ліво право! Чисто право! Чисто! Чисто! Тренуються затримувати і надівати кайданки на порушників. Відпрацьовують навики затримання на дорозі. Нові патрульні поліцейські замінять Державтоінспекцію. Виходимо повільно з машини. Повільно. Спиною до мене. Спиною до мене, руки вгору. Відточують навики самооборони. Головна умова – поліцейський має бути не тільки фізично тренованим, знати закони, володіти спеціально тактичними навиками, а й бути толерантним. Бо основна їхня функція – допомогти громадянам, а не покарати. Навчальна програма побудована таким чином, що звертається дуже велика увага саме на дотримання прав, законних прав і інтересів громадян. Дуже велика кількість годин була вичитана занять по правам людини, багата кількість толерантності. Взагалі, та система, яка була попередня навчальна, і зараз, що планується, є різниця, бо набагато більше іменно саме для людей приділяється цьому уваги, саме дотримання прав людей. Ми допомагаємо людям. Да, ми можемо бути где-то гнівом праведним в руках народу, але в першу чергу ми допомагаємо. Тут зібрались люди, які намагаються допомогти. Они квалифицированы во многих вопросах, у них есть серьезные дипломы, они очень хорошо воспринимают информацию, которую им подают. Вот, они боевые техники, ударные техники. Серед 250 слухачів і майбутніх патрульних – 30 жінок. Панянки кажуть, умови єдині для усіх, жодних поблажок немає, бо вулиця фори не дасть. Ми знали, на що ми йдемо, і ми не вимагаємо цього пріоритету відносно жінок, бо знаємо, що має бути рівність. Має бути рівність, починаючи вже від навчання, і вже надалі будемо спостерігати її в службі, то ми до цього готові. Тим часом чоловіки-слухачі прагнуть чим швидше приступити до виконання своїх професійних обов'язків. Дуже багато нового, і там і прийоми, і висадки з машини, і патрулювання правильно. Тактика, ну, дуже хороші викладачі нам попались, так що проблем, я думаю, на вулиці не буде. На вулиці нові патрульні вийдуть наприкінці року. На 22 грудня запланована присяга поліцейських. Юлія Стафурова для інформаційного випуску.